Thank you.
Чого сумуємо? Не пробувати ж. Тут послухайте краще. Зустрічає якось сталкер контролера, і давай спиляти в нього. Контролер не вже сталкером. Не впливай. Я не спеціальний контролер. Я виконую. Оце твоє бажання. Сталкер постояв у доброму тікарку. Часово об'єднати. Добре біля дуги. Вітер виє, метал співає. Краса. Пам'ятаю, як одного хлопа закрутило в каруселі і... Давай не цей бо. І так після останнього викиду нудить. Давай не циво. І так після останнього викиду нудить.
треба було свій перший артефакт на пам'ять зберегти. Щось коліна крутить. Значить, скоро буде дощ. Або викид. Вночі тут коти валяють, прямо як на великій. Ага, тільки ці не тушонку, а людське м'ясо їдять. Чого сумуємо? Непруху висиджуємо? От послухайте краще. Прийшов молодий сталкер в зону. А він гаркавий. Так навіть чути боявся про кровососа, бюгера та контролера. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Сидить сталкер біля багаття та й вихваляється. Корисно все ж бувати на свіжому повітрі. Вийшов тут під дощик. І більше ні на бритви не витрачаюсь, ні на перукарів. А другий йому: ти ще місцевою водичкою рота прополощи. На стоматологах заощадиш. Зараз би в лазню.
А нічого у нас, компашка, весела. Зараз від себе додам. У бувалих свободівців є легенда, що якщо вбити долгівця, то він за інерцією ще півгодини маршуватиме та драїтиме унітази. Загнув так загнув. Уперше за день видихнув. Чого сумуємо? Не пруху висиджуємо. От послухайте краще. Ділиться досвідчений сталкер мудрістю. Знаєш, навіщо побудували малу дугу? Молодий сталкер аж подих затамував. Навіщо? А він йому: думали, в зоні виросте? Ну так, на трієчку. Чого сумуємо? Не пруху висиджуємо? От послухайте краще. Ділиться досвідчений сталкер мудрістю. Знаєш, навіщо побудували малу дугу? Молодий сталкер аж подих затамував. Навіщо? А він йому: думали, в зоні виросте. Щось печених яблук захотілося. Субтитры
Схрон перевірив, ствола почистив, хабар закупив. Можна відпочивати. Приходжу я якось за своїм схроном, а там уже аномалія. То й добре, схрон ціліший буде. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Розмовляють сталкери в барі. Один. Я на кровососа з одним пістолетом ходив. Другий. А я на кровососа голіруч ходив. Третій. А я на кровососа голим ходив. Сталкери йому. Та ми бачимо, прикрийся. Ну так, на трієчку. Чого сумуємо? Не пруху висиджуємо. От послухайте краще. Приходить якось кровосос до знайомого військома. Слухай, ти б не всіх з діабетом бракував, га? Когось на десерт все ж таки залишай. Сьогодні в аномалії знайшов одразу три артефакти. А був серед них бриши яскравіша. Ну що за день? Купони на нулі, хабар не підняв, у шлунку порожняк. Можете не вірити, але справи такі.
До багать вночі акуратніше підходь. Особливо в глибині зони. І особливо, якщо крім тебе там немає нікого. Мужики на ранок потім знаходили таких, ну, холодних вже. І головне, зброя вся на запобіжнику, тільки на обличчі вираз такий. О. Словом, не сідай до багать. Краще вже в темряві. Так, зону краще не злить. Тут всяке буває. Пам'ятаю, як одного хлопця закрутило в каруселі і... Давай не цим. І так після останнього витримку. Понял.
До нової гвинтівки не вистачає. Анекдот сам себе не розкаже. Зелений сталкер питає у досвідченого. Мужик, а у варту дуже складно попасти. А він йому, та що складного? Прицілився і стріляй!
Здається, вчора був мій день народження. Чи позавчора. Ай, день прожив, слава Богу. А нічого у нас, компашка. Весела. Зараз від себе додам. Слухайте. Несеться по зоні сталкер на таці. На блокпосту його гальмує патруль. Зброя є. Сталкер їм. Ну так, звичайно. Вон в кобурі Глок 19. В бардачку 45 кольт. В багажнику вінторез, РПГ. Ну і ще трохи дріб'язку. Патруль. Ого. І кого ж ми тут так боїмося? А сталкер... Так це його вже практично нікого. Ну так, на трієчку. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Ділиться досвідчений сталкер мудрістю. Знаєш, навіщо побудували малу дугу? Молодий сталкер аж подих затамував. Навіщо? А він йому: думали, в зоні виросте. Ну, таке, на трієчку. Ha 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 ha
Анекдот сам себе не розкаже. Питає бувалий у новачка. Що береш? Втратити броню чи хабар? Новачок не дурний виявився і відповідає. Вибору не ходити на терикон. А нічого у нас, компашка. Весела. Зараз від себе додам. Сталкер питає у молодняка, у якого мутанта чотири ноги та одна рука. Молоді зніяковіли, думають, а він їм уситого. Кажуть, що в підземеллях мутантів повно-повнісінько. Але ж і хабар хороший.